перше кохання британця Даніеля ледь не вбило його. Жінка облила чоловіка сірчаною кислотою, доки він спав. Вона спалила йому обличчя і третину тіла. Даніель втратив зір та сенс життя. Надія на порятунок прийшла несподівано у вигляді нової доглядальниці Анни. Вона перевернула його життя, допомогла стати на ноги та повірити, що він знову може бути щасливим. На момент знайомства у Анни вже була дитина, 5-річний син. Чоловік із радістю прийняв пасенка. Зараз пара одружена. В них народився спільний малюк, якому виповнилося 4 місяці. Новоспечений батько щасливий. В нього нарешті з'явилася сім'я, про яку він мріяв із дитинства. Рано чи пізно кожен зустріне свого янгола.